Моє вітання всім, хто разом з нами на телеканалі «Еко-ТІВІ». Ви дивитесь інформаційний випуск новин у студії Вікторія Федоренко. Яким був цей непростий день? Про це сьогодні у нашому випуску. На початку коротко про головні події дня. Пожежа в лікарні та аварія на теплоелектростанції Запоріжжя. Є загиблі та постраждалі. Правоохоронці з'ясовують, хто винен. Карантин в Україні продовжать. До якого часу? В уряді назвали дату, але вона не кінцева. Чому? Як влада працюватиме з медіа? Президент зустрівся з топ-менеджерами телеканалів, пояснив, чого їм очікувати. Шокуюча статистика дорожньо-транспортних пригод в Україні. У Національній поліції назвали кількість ДТП за минулий рік. Інспекція військових частин Збройних сил України на Донбасі. Перевірку ініціював Володимир Зеленський. Чому армію перевіряють? Обвал схилу в Одеській Аркадії. Стали відомі винуватці та причини екологічної катастрофи. Одразу до головної теми дня – трагедії в Запоріжжі. Пожежа в Запорізькій обласній інфекційній лікарні. Загоряння сталося в одній з палат реанімаційного відділення. Загинули 4 людини – 3 пацієнток і лікар. Усі хворі перебували під апаратами штучної вентиляції легень. Попередня причина трагедії – отруєння чадним газом. В області оголосили день жалоби. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття родинам і близьким загиблих. Держава виправлятиме цю ситуацію, щоб запобігти такому у майбутньому, заявив він. До Запоріжжя вилетіли чільники Міністерства охорони здоров'я. Національна поліція розпочала кримінальне провадження. В цінах на газ або при будь-яких маніпуляціях зі сторони монополістів ми убезпечимо людей від застосування штрафних санкцій або пені. Населення та ОСББ на рівні 6,99 гривень з ПДВ за кубометр газу. Тарифи на тепло та гарячу воду не будуть підвищуватись до кінця опалювального сезону. Нам вдалося досягти певного консенсусу із владою на місцях. Ми підготували. Масштабний збій в роботі Запорізької теплоелектростанції. Без світла залишились декілька міст. Серед них Дніпрорудне та Енергодар. Причиною стало відключення блоків через коротке замикання в мережах. Що трапилося, нині з'ясовує спеціальна комісія. Унаслідок аварії у будинках міст майже не стало не лише світла, але й води. Також сталося перезавантаження мобільної мережі. Блекаут тривав півгодини, після чого світло та водопостачання відновили. Карантин в Україні буде продовжено щонайменше до 30 квітня. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, вочевидь, це не кінцева дата. Карантин триватиме у тій чи іншій формі, можливо, і з пом'якшеннями. Найближчим часом він буде адаптивним. Прем'єр додав, що в уряді очікують перемоги над ковід цього року. Але квітень – показник того, як будемо жити далі. В Україні наразі спостерігається контрольована і стабільна ситуація щодо поширення коронавірусу. Посилений карантин був дійсно ефективним інструментом, який знизив навантаження на медичну систему і сприяв розірванню ланцюга захворюваності. Наразі лікарі і лікарні забезпечені всім необхідним, і зараз в лікарнях України перебуває менше, ніж 18 300 госпіталізованих, в той час, як у грудні в медичних закладах, якщо ви пригадаєте, перебувало більше 28 тисяч українців з діагнозом чи з підозрою на COVID-19. А отже, епідеміологічна ситуація дозволяє повернутися до моделі адаптивного карантину, коли в регіонах будуть встановлюватись різні рівні епідемічної безпеки – зелений, жовтий, помаранчевий або червоний. Тим часом в Україні знову більш як 5 тисяч нових випадків захворювання на коронавірус за добу. Найвищі показники зафіксовано в Івано-Франківській, Чернівецькій та Миколаївській областях. Найнижчий – у Кіровоградській. Усього за весь час пандемії в Україні лабораторно підтверджено 1 232 000 випадків ковіду.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся із керівниками кількох українських телеканалів. Зустріч провели після введення санкцій щодо власника телеканалів 112 Україна, News One та ZIK. Про це повідомили в Офісі Президента. Володимир Зеленський розповів топ-менеджерам, що припинення мовлення для цих трьох медіа зовсім не стосується інших телеканалів. В Україні на сьогодні немає загрози ні свободі слова, ні медіабізнесу, підкреслив він. Санкції проти власника телеканалів 112 Україна, News One та ZIK, за словами Зеленського, ввели через фінансування з Росії та співпрацю із терористичними організаціями. У той же час секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данилов сказав, що в Україні працює ще багато антиукраїнських телеканалів, і відомство буде відповідно реагувати на це. Тим часом сутички відбулися під будівлею телеканалу «Наш». Туди прийшли кілька десятків протестувальників, які вимагали закрити його. Мітингарі хотіли пройти у будівлю телеканалу, але поліція їх не пустила. За інформацією одного з організаторів протесту, затримали 5 людей. У Верховній Раді готують законопроєкт, який надає право виборцям відкликати народного депутата. Таку новину повідомив перший заступник парламентського голови Руслан Стефанчук. Закон стане частиною виборчої обіцянки Володимира Зеленського запровадити в Україні народовладдя. Щоб люди могли відкликати народного депутата, законотворці повинні внести зміни до Конституції України. Наразі підставою для позбавлення депутатського мандата є вирок у кримінальній справі. За словами Стефанчука, готуються також законопроєкти про місцеві референдуми та електронні петиції. І питання народовладдя розглядатимуть не тільки на рівні законодавчої та виконавчої влади, але й судової. Розпочалася перевірка військових частин Збройних сил України на Донбасі. Відповідну інспекцію проводять за дорученням президента. Так хочуть виявити, що негативно впливає на стан готовності армії. До участі залучено представників Офісу президента, апарату Ради національної безпеки і оборони, Міністерства оборони та Збройних сил України. У результаті інспекції на стіл Зеленському мають покласти доповідь із пропозиціями, як наростити силу армії. Тим часом, за повідомленням штабу проведення операції об'єднаних сил, за добу російсько-терористичні бандформування знову порушили режим припинення вогню на Донбасі. Так, неподалік населеного пункту Гнутове російсько-окупаційні війська відкривали вогонь в бік українських позицій з автоматичного станкового гранатомета. А поблизу Водяного, що на Приазов'ї, окупанти здійснили кілька пострілів з підствольного гранатомета. Про всі факти порушень режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. Великий арсенал виявили у Маріуполі. У закинутій будівлі Приморського району знайшли понад 1500 гранат, 200 освітлювальних ракет, 60 пістолетів та понад 100 ящиків із патронами. Правоохоронці почали розшукові слідчі дії та встановлюють осіб, причетних до облаштування військового схрону. Оприлюднено сумну статистику дорожньо-транспортних пригод в Україні. Торік їх зафіксовано понад 150 тисяч, кажуть у Національній поліції. Сумну першість за кількістю дорожньо-транспортних пригод утримують Київська, Одеська та Дніпропетровська області. На автошляхах загинуло більш як 3 тисячі людей, зокрема 1500 дітей. Кожна 40-та аварія на українських дорогах відбувається з вини нетверезих водіїв. Несанкціоноване звалище небезпечних відходів знайшли на Львівщині. На території селища Брюховичі біля Львова виявили засмічення з отруйних відходів, серед яких ртутні лампи. Про це інформує Державна екологічна інспекція у Львівській області. Неподалік від залізничного переїзду знайшли, зокрема, ртутні лампи і батарейки. Варто нагадати, що ртутні лампи належать до категорії надзвичайно небезпечних відходів. Просто викидати їх заборонено. Утилізацію здійснюють спеціальні організації.
І в Державній екологічній інспекції назвали найбільш засмічені регіони України. Ними виявилися Харківська та Херсонська області. На цих територіях нарахували відповідно 451 та 220 сміттєзвалищ. Екологи говорять, що проблеми з несанкціонованими смітниками тривають. Так, у січні екоінспектори оштрафували комунальне підприємство Київщини на 7 мільйонів гривень. Підстава – невиконання приписів щодо поводження з відходами. А днями у місті Дніпро натрапили на звалище мішків із масками та шприцами. За правилами утилізації таке сміття сортується у спеціальні місткості і утилізується. Голова Державної екологічної інспекції Андрій Мальований на власній сторінці у Фейсбуці повідомив, торік українці завдали довкіллю збитків на 100 мільйонів гривень через те, що неправильно поводилися з промисловими та побутовим сміттям. В Україні може з'явитися свій Нью-Йорк. Профільний комітет Верховної Ради підтримав рішення повернути селищу Новгородське, що в Донецькій області, його історичну назву Нью-Йорк. Населений пункт розташований на правому березі річки Кривий Торець, за 10 кілометрів від Торецька. Його заснували німці у 19 столітті і до 1951 року селище носило назву Нью-Йорк. Змінили назву на Новгородське указом Президії Верховної Ради УРСР. Тепер місцеві жителі хочуть відновити історичну справедливість. Цікаво, що рішення на комітеті парламенту підтримали 18 депутатів, проти ніхто не виступив. Тепер доля перейменування у руках парламентарів. Міжнародні події. Тригучні укази підписав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Вони стосуються у тому числі вихідців з України та осіб, які хочуть емігрувати. Чільник Білого Дому скасував міграційну політику свого попередника Дональда Трампа. Зокрема, розпорядився створити робочу групу, яка дбатиме про воз'єднання сімей мігрантів. Детальніше у сюжеті. Президент США Джо Байден підписав три укази про нелегальну міграцію. Вони передбачають послаблення критеріїв надання притулку в США, створення нової стратегії роботи з нелегальними мігрантами на південному кордоні, а ще об'єднання дітей із сім'ями, які були розділені через попередні правила. Один з указів зобов'язує створити робочу групу, яка буде воз'єднувати сім'ї мігрантів. Зараз від 600 до 700 дітей живуть окремо від батьків, яким висунули звинувачення в незаконному перетині кордону. З 2018 року в США діяло правило, згідно з яким обвинувачення висувалися всім людям, які порушили правила перетину кордону США, незалежно від того, чи є з ними діти. Проте, якщо сім'я потрапляла на територію країни через офіційні КПП і подавала заявку на статус біженця, то здебільшого її не розділяли. Винятки робили тільки тоді, коли треба було впевнитися, що дитина перебуває в безпеці. Тут мається на увазі практика, коли мігранти орендували дітей на мексиканському кордоні. Робили це для того, щоб їх гарантовано впустили на територію США. Вони користувалися лазівкою в законі, яка дозволяла впускати сім'ї з дітьми. Варто зазначити, що адміністрації Обами й Буша також розділяли сім'ї на кордоні через ті ж причини. Однак хвиля критики за таку політику вдарила тільки по Дональду Трампу. Після цього він у червні 2018 року скасував правило розділення сімей. А пізніше підписав нове розпорядження, згідно з яким усі мігранти, які подають документи, щоб дістати притулок у США, повинні були чекати рішення по інший бік кордону – на території Мексики. Таким чином проблема розділення сімей не виникала. Утім, в одному із трьох указів Байдена сказано, що це правило також переглянуть. За часів президентства Трампа ЗМІ також критикували екс-міністра внутрішньої безпеки США Кірстен Нільсен. Її звинувачували в тому, що вона депортує дорослих без дітей. Однак Кірстен зазначила, що перед депортацією всіх мігрантів по кілька разів запитували, чи хочуть вони забрати дітей із собою. Багато хто відмовлявся. Загалом розпорядження Байдена найімовірніше повернуть США в еру Обами, коли було значно розширено критерії надання притулку. До 2014 року право залишитися в США надавали тим, хто довів, що зазнав репресій або така загроза неминуча в майбутньому. Однак, коли прийшов Обама, притулок почали надавати навіть тим, хто став жертвою домашнього насильства.
Колекцію унікальних брошок презентували у Києві. Експозицію в українську столицю привезли французькі колекціонери. У ній понад 80 експонатів найрізноманітніших форм і тематик. Унікальну колекцію брошок ювелірного дому Ван Кліф & Арпельс уперше показали на виставці в Києві. Прикраси створили у період з 1910 по 1970 рік. Тут вони розташовані в хронологічному порядку. Таким чином відвідувачі можуть простежити події і тенденції, які були в той час. Суть ее состоит в том, чтобы отразить историю мира, историю человечества посредством всего одной единственной вещи, одного единственного символического языка – броши. Усього в експозиції під назвою «Art of Clip» понад 80 брошок найрізноманітніших форм і тематик. Например, была открыта гробница Тутанхамона в 1922 году, и египтомания охватила человечество, и вы это очень хорошо можете видеть, например, в языке броши. Тоді ж були популярними брошки з вбудованими годинниками. У той час, якщо жінка носила годинника, це вважалося поганим тоном. А маючи такий аксесуар, вона могла непомітно дізнаватися час. А ось уже вироби 50-х років. Рубіни оброблено за допомогою особливої техніки. Техніка Mystery Setting представляє собою особливу закріпку камня, коли не видно, собственно говоря, самої оправи, а виден тільки камінь. І благодаря цій техніці можна робити будь-які об'єми, створювати спеціальні форми, тому що тут кожен камінь обтачується окремо, створює таку великолепну ювелірну мозаїку. На обробку одного камня уходить від 4 годин роботи. А створити прикрас у вигляді цих казкових істот надихнули твори Шекспіра. Вообще Шекспир очень часто становится источником вдохновения для дома Ван Клиф & Арпельс, и его замечательная пьеса «Сон в летнюю ночь» наполнена феями, эльфами и всякими волшебными существами. Серед експонатів є колекція брошок 1954 року – фігурки кумедних грайливих тварин. Їх виготовлено із золота і прикрашено дорогоцінними і кольоровими каменями. А 60-ті відзначилися впливом перської, а також китайської культури. Водночас багато брошок були натхненні Індією. Один із визначних експонатів колекції – кольє, що належало акторці Елізабет Тейлор. Це був подарунок її чоловіка Річарда Бертона з нагоди народження першого онука. Така прикраса може трансформуватися у два браслети й брошку. Ван Кліф & Арпельс входить до п'ятірки найкращих всесвітньо відомих ювелірних брендів. Його було засновано 1906 року у Парижі. Виставка пересувна. Вона вже побувала в Лондоні, Парижі, Сінгапурі, Пекіні, Гонконзі, Сіднеї та Нью-Йорку. У Києві вона триватиме до 28 лютого. Узимку, поки не бракує снігу, дуже корисні прогулянки. Ботанічні сади Києва у багатьох жителів і гостей спершу асоціюються із теплим періодом року. Однак насправді, коли випадає сніг, туди варто завітати всією сім'єю для активного дозвілля. Це можна також зробити і в Голосіївському лісі, чи у Пирогові, чи там, де вам більше подобається. Покататись на санчатах або ж навіть саморобних засобах численних пагорбів, насолодитися свіжим повітрям, чистим снігом і мальовничими краєвидами, помилуватися заходом сонця. А в Україну знову йде похолодання. У п'ятницю на півночі країни очікується до мінус 9 градусів. На решті території протягом дня від 4 морозу до 2 тепла. На півдні до плюс 6 градусів. Найближчої ж ночі у східних областях, на Дніпропетровщині та Запоріжжі пройдуть дощі. Але вдень у більшості регіонів України буде сухо. Лише в Карпатах можливий невеликий сніг. Через похолодання очікуємо ожеледицю. Ситуація на дорогах та тротуарах ускладниться. Вітер перейде на холодний, північно-західний, буде рвучким. На сході із штормовими поривами. У Києві у п'ятницю також буде дуже слизько, без опадів, до мінус 5 градусів. Синоптики кажуть, на вихідних похолодання в Україні посилиться. Це була остання інформація випуску, яку підготувала для вас інформаційна служба новин телеканалу «Еко-ТВ». Дякуємо за увагу. Ходіть здоровими. Побачимось завтра. До зустрічі.